Звичайно, вдячна вам за те, що ви залишаєтеся разом з телеканалом Київ. Ми продовжимо програму Громадська приймання і розпочинаємо її третій блок – поради. Сьогодні весь світ відзначає міжнародний день сміху. Людству вже давно відомо, що сміх точно продовжує життя, але раніше лікарі навіть не замислювалися, що сміхом можна і лікувати. Саме тому сформувався цілий напрям у медицині та психології, який розглядає сміх як засіб лікування. Що таке сміхотерапія, і як за допомогою сміху виходити з важких психологічних станів, розкажемо за мить. Володимир Вадимович Миколенко, психолог Київського міського центру Родинний дім, сміхотерапевт. Сьогодні є гостем нашої студії. Прошу шановні глядачі. Нагадую, номер телефону прямого ефіру 223-0971. Ми сьогодні говоримо про міжнародний день сміху, а також як за допомогою сміху можна вилікувати себе, можливо, навіть фізичні якихось які, якісь хвороби обов'язково про це сьогодні дізнаємося і закликаємо вас так само телефонувати і долучатися до нашої розмови. Номер телефону прямого ефіру 223-0971. Отже, пане Володимире, сміхотерапія надзвичайно цікаве, взагалі формулювання. А угу. що це таке? І розкажіть, як вона фактично виглядає, ця сміхотерапія? Ну, взагалі, це лікування, перш за все, сміхом. Тобто, як коли ми сміємося, розслабляються м'язи перш за все обличчя. А коли сміх такий заразливий і сильний, то розслабляється все тіло. Ну крім однієї одного м'яза, котрий один священник назвав. М'язом, котрий Бог передбачив, щоб людина могла сміятися. Коли ми сміємося, у нас е, стискається е, м'яз, котрий відповідає за те, щоб ми могли ходити в туалет. Ну тобто, е, якщо б він не стискався, ну скоріше за все, сміх не був настільки популярний, так, так. отже, сміх розслабляє все тіло. І е, дозволяє переключитися. Ну, наприклад, коли ми опиняємось в якоїсь складній ситуації, ми можемо е, завдяки, перш за все, почуття гумору, подивитись на цю ситуацію трохи з іншого боку і, відповідно, е, знайти інше рішення. І е, замість того, щоб дуже сильно напружуватись, ми розслабляємось і життя стає трохи кращим. І... Нам стає веселіше, а от так. все-таки наукової точка зору. Якщо вже от, ми розглядаємо е, сміхотерапію, як справді uh -huh. терапію, uh -huh. напевно, є uh -huh. якісь її різновиди. Uh -huh. Ну, є перший різновид це просто лікування сміхом. Коли людина приходить, є так звана йога сміху. Навіть uh -huh. в Києві є такі курси, де можна цією його й займатися, люди просто приходять і. Сміються, видають цей звук ха-ха-ха, ха-ха. ха ха Там різні можна хо-хо-хо, хі-хі-хі. І, так... і це триває досить довго, і людина отримує оце м'язове розслаблення. Mm -hmm. Інший бік це використання почуття гумору. Ну, це вже, скажімо так, найпростіший варіант це коли ми йдемо на концерт якогось коміка і там. Протягом кількох годин нас намагається розсмішити, використовуючи наше почуття гумору. Але тут дуже така тонка грань. Інколи е, почуття гумору не співпадають, і тоді ну, людина не виходить, не виходить розсміятися. От і ще один варіант, те, що я використовую в, свої, в своїй роботі, це е, такий підхід, який дозволяє моєму клієнту подивитись на серйозні якісь речі. Використовуючи а, гумор і сміх. Ну, тобто, а, я можу сказати: ви не праві, а я можу а, сказати по-іншому. Давайте я розповім вам анекдот, який нагадує мені ситуацію, в якій ви опинилися. Так. Я розповідаю анекдот. Людина, а, якщо не їй вдається посміятися з цими анекдотами, я вгадав щодо її почуття гумору, вона розслабляється і каже, ну так. Ну, Це досить смішно, в якій ситуації я опинився, і далі ми вже вирішимо, як з цієї ситуації знайти вихід. Так. Я так розумію, що може впливати сміхом на людину, як фізично, так і психологічно. Правильно? Ну так. Ну, Сміх таке комплексне явище. Він запускається. ну, Можна просто поласкотати людину, і вона буде сміятися. Так. А можна просто викликати свій сміх, ну, імітуючи ці звуки. А можна почати сміятися, тому що ти побачив щось смішне або потрапив в якусь смішну або комедну ситуацію? От, і це тоді підключається почуття гумору. Відповідно, почуття гумору, вона як певна мова. Інколи коли до мене приходять на консультацію сімейні пари, я питаю, а як часто ви смієтеся над кумедними там або жартами один одного? І якщо... Виявляється, що вони не сміються над жартами один одного, тоді я можу сказати, що в них не співпадає мова гумору. Якщо не співпадає мова, то, то треба вчитися, якщо ви хочете розвивати свої стосунки, то вчіть мову один одного, щоб у вас були спільні жарти, були спільні теми, котрі виселять вас. А, ну, а якщо ви хочете ну, там, розстатися, ну, то можна це зробити з досить серйозною міною на обличчя. Так, я ще хотіла, я чому вас спросила про фізично. Чи можна? Я так розумію, що це комплекс дихальних вправ, так само, якщо ми говоримо, наприклад, про його сміху. Чи можна на якісь ну, на органи нашого організму якось вплинути за допомогою сміхотерапії? Угу. Ну вважається, що е, за допомогою сміху е, можна знизити тиск, е, можна е, досить тривалий сміх е, інколи може замінити. Ну, досить серйозне тренування в спортзалі, uh -huh. ну, тобто він прирівнюється як до заняттям бігом, наприклад, або там, я не знаю, або якоюсь аеробікою. Але це мова вже йде, ну, це треба сміятися, ну, хоча б там ну, півгодини, так добряче сміятися. В принципі, а, сучасні дослідження говорять про те, що сміх. А, Допомагає лікувати людину, ну щоб він повністю її лікував. Ну, на жаль, сучасні дослідження це не підтверджують. Але допомагає так. Ну, тобто, особливо це стосується якихось хвороб, те, що людина дуже серйозно відноситься до цієї хвороби. Ну, наприклад. А це проблеми з, зі шкірою. Ну так. тобто, там якісь висипи на обличчі. І один з е, косметологів, лікарів, казав, що я своїх клієнтів прошу, щоб вони сміялися над своїми прищами. Тому що прищам, в принципі, буде все одно посмієтеся ви над ними або ні. А вам буде трохи простіше е, протягом дня на них дивитися, і відповідно ви швидше будете одужувати. Тобто, все-таки це психологічний більше вплив, так? Це більше психологічний вплив, але е, треба е, від цього нікуди не йде. Це все одно і фізіологічно впливає, але це мова йде, коли ми сміємося, і uh -huh. досить довго і так заразливо. Так е, ну давайте ми тоді про психологічний вплив, все таки детальніше поговоримо. Uh -huh. Якщо у людини якийсь важкий психологічний стан, наприклад, uh -huh. депресія, uh -huh. так і вона розуміє, що ну нічого її в житті не радує, uh -huh. з чого почати? Як зробити так, щоб сміх справді почав впливати на її, mm -hmm. ось цей стан Ну, перш за все, коли людина в депресії, то, скоріш за все, в неї не буде ну, такого бажання сміятися. <тас> ну, це діагностичний критерій, і, і чим менше ми хочемо сміятися, тим це показує тим менше енергії в нас є. І це означає, що для того, щоб З'явилася сила сміятися, треба накопичити цю енергію. І, ну, скажімо, чиста сміхотерапія при серйозній депресії, в принципі, протипоказано, тому що а, ну, людина просто не зрозуміє, що ну, вона буде ображатися і думати, ну, чого він там хоче там наді мною сміє, сміється. Він же, так. я тут так. Помирає, можна сказати, а людина тут хіхікає навпроти мене. А от коли людина вже може трохи, ну хоча б посміхнутися, це можна говорити про те, що людина вже одужує. Mm -hmm. І те, що вона… І, а коли вона вже може заразливо сміятися над своїми проблемами, це вже, ну, вона вже майже одужала, а може вже і повністю одужала. Тому що проблеми в нас виникають тоді, коли ми. Замикаємось собі і концентруємось на проблемі. Проблема зникає тоді, коли ми дивимося навколо і, і бачимо, що багато є вирішень угу. тої ситуації, в якій ми опинилися. І сміх нам в цьому допомагає. І сміх так. допомагає обов'язково. Так, але все-таки дивіться: ну от сміхотерапія, я так розумію, що якщо дуже важкий психологічний стан, то не так сильно вона впливає. Є протипоказання. Є. Yeah. Mm -hmm. є так протипоказання. Mm -hmm. Ну ми ще детальніше поговоримо mm -hmm. саме, які протипоказання і чому. Mm -hmm. Але все-таки, які стани конкретні, можна вилікувати саме за допомогою сміхотерапії? І як змусити себе? Ну, можливо, якісь фізичні є можливості того, щоб ти щось зробив і сміх сам собою полився? Ну mm так, -hmm. є е, е, вправи, розроблені е, С. Мек Меткалфом та Роно Р. Mm -hmm. Є така е, книжка їхня. Е, Гумор, шлях до успіху, і вони розробили вправи юморобіку, так звану, і там є набір прав, яким виконуючи кожен день, можна ну не те, що розвинути почуття гумору, але можна а, навчитися використовувати почуття гумору в своєму житті. Фізичні вправи. А фізичні вправи в тому числі. Ну перш за все, фізичні. І якщо будемо змога, то я б одну справу хотів би показати. В прямому ефірі. Так, тут зараз? Ну, прямо тут зараз. Ну, давайте. А оці... ну, тільки так, щоб ви там. Ну, насправді для цього нічого особливого не потрібно. А, якщо б я би хотів, щоб ми, можливо, робили разом, ну, якщо ви готові. Ні, ну так, звичайно, так. А дивіться, ну, є така проблема, коли в людини зникає почуття гумору. Зазвичай, коли ми беремо на себе більше відповідальності, ніж можемо внести, ми нібито опиняємось в центрі Всесвіту. Так. Ну, Щось таке, ну, не боги, але щось таке божественне в нас є. От. Але це це ж серйозна справа тримати світ на своїх плечах. плечах так. І я, як можна перевірити, чи не потрапили ви в центрі, в центр Всесвіту. Ну, уявіть собі, що ну, тут. Я не покажу, але уявіть собі, що ви малюєте коло, так. І, от, і в ці е, кола ставите крапку, котра буде означати, що це ви. Де ви поставите крапку в колі? Ну, якщо навколо, то напевно тут в у, у самому центрі. самому центрі, так. Ну, це такий простий тест на те, що ви якимось чином опинилися в центрі Всесвіту, тримаєте його на своїх плечах дуже серйозно, досить сильно і. Вам ну зазвичай, коли ми беремо відповідальність за весь світ всесвіт, це важкувато і є така вправа, котра допомагає втекти з центру всесвіту. Ну тому що ми можемо відповідати тільки за якийсь шматочок світу. Так я сподіваюся, От. що глядачі, що ви зараз всі разом з нами робите також ці так, вправи. Тому що Сьогодні міжнародний цю, день сміх обов'язково це треба вправу, вправу Я буде. раджу робити або перед друзями, або перед зеркалом. Це дуже така. Серйозна вправа дуже допомагає, і в тому ж випадку вона використовує основний принцип юморобіки: треба серйозно відноситись до своєї справи, так. і при цьому несерйозно відноситись до себе. Тоді ви зможете ну, зробити майже все. Отже, зробіть серйозний вигляд на обличчі так. От, і руку отак. Роз, розмістіть над головою. То, зараз мені режисер скаже, що не можна так робити. От. нічого. А, а тепер а, два пальці отак от трохи до носа. Так. Так. От. І тепер робимо такі, такий вираз. Так, ні, ну ви бачите, ну я так робити не буду, тому що мені скажуть зараз. <сохран meals> так, скажуть, що таке прямо в ефірі робити. Це не називається не можна, американський кажан. Така вправа, вправа з юморобіки. Насправді, якщо ви таке зробите десь в офісі перед своїми колегами, звичайно, вони будуть шоковані, посміяться, але розсміються точно. Так, да, Це точно. Та? Ну і насправді, якщо ви здатні зробити таку вправу, вам вже не буде страшно. ніякі виступи, ви не будете напряжуватись з приводу того, що ви. Там щось у вас не виходить, ви завжди зможете знайти в собі сили, посміятися над ситуацією так. і розсмішити всіх оточуючих. Як прекрасно що ну такий у нас такий простий така, про такий простий рецепт від депресії. Чудово.